Тетяна Степанова – провідний фахівець кафедри медико-біологічних основ спорту та фізичної реабілітації, ділиться враженнями від свого результату в написанні диктанту. Жінка говорить, написати всеукраїнський диктант вирішила вперше. Та попри те, що писали звичайний диктант, це була гарна можливість перевірити себе. Результатом задоволена, не перевіряла сама, тому що ми писали інший диктант і змоги просто не було. Тому результати були неочікуваними з одного боку, але дуже приємно. Це дуже цікаво, і тут не тільки справа в тому, наскільки грамотно люди пишуть диктант, а сама ідея згуртування навколо мови, навколо мовного питання, це дуже цікаво. Зокрема, от у нас брали участь студенти, які іноземці, які ще не дуже гарно володіють мовою, але їм це цікаво, і це, мені здається, інтерес їхній ще більше до мови розвиває. У Чорноморському національному університеті імені Петра Могили участь у цьогорічному диктанті взяли 180 людей. У 2018 році – 150 людей. Майже 6 тисяч листів із текстом всеукраїнського диктанту єдності надійшло цього року на Українське радіо. Найбільше їх воно отримало з Київської, Донецької та Львівської областей, повідомила ведуча Олена Зелінченко. А переможців, котрі написали роботи без помилок, лише двоє, розповів автор диктанту Олександр Авраменко. Виявився так складним, бо тільки двоє переможців, задайте, минулого року було аж 311 робіт, у яких не було жодної помилки. Хоча тут треба зауважити, що минулого року можна було протягом двох днів піти до фахівця, до філолога, до науковця, вивірити кожне слово, розумієте, порадитися, пережити з цим. А тут треба було протягом 15 хвилин надіслати, це було в принципі зробити неможливо, тому можливо тільки два переможці.